У Житомирі пікетували екологів, і інспектори начебто замість того, щоб берегти рибу, самі ж її виловлюють та крадуть із чужих сіток. І це лише один з їхніх грішків. Є інші, пов'язані з хабарництвом та здирництвом. Зважаючи, що до активістів ніхто не вийшов, люди самі пішли до кабінетів чиновників, розбір польотів відбувся доволі галасливий і за участю заступника губернатора. Державну екологічну інспекцію в Житомирі пікетували орендарі водойм та громадські активісти. Підприємці, які займаються розведенням риби, стверджують, живність у них крадуть самі ж інспектори, прикриваючись так званими рейдами. Вони просто приїжджають, випливають на лодках, взагалі з якими-то неізвісно гражданами, знімають сіті, грузять все в свої автомобілі і просто уїжджають, не составляє ніяких ні протоколів, нічого абсолютно. Олексій запевняє, за останні півтора тижні і тільки на одному ставку інспектори провели одразу три рейди, у результаті яких забрали кілька мішків риби та сітки. Останній візит було відзнято на відео. Перевіряльники в темну пору доби приїхали двома машинами. На човнах без номерних знаків вийшли на воду і зібрали сітки із рибою. Виїхали на ставок, забрали сітки, забрали рибу, а потім ми після цього всього почали розказувати. Ви сітки, рибу забрали, без виявлення документів. Ми вас зловили, як ви крали рибу і грузили в машину. Також орендарі звинувачують інспекторів у вимаганні грошей. Коли ми спускали законно водойом для вилову риби, маються всі документи, приїжджали інспектора і тупо требували гроші. Громадські активісти не стали чекати, коли до них вийдуть чиновники, і самі пішли до них у кабінети. Путівок немає, як вони списують грузо-смазочні матеріали, чому в них лодки не зареєстровані, як положено, якщо вони такі державопослушні люди. Начальник Держекоінспекції Житомирщини заявив, усі рейди здійснюються законно, а про факти вимагання йому нічого не відомо. Мої інспектори діють згідно з чинним законодавством. Обидва рази сітки описувались, риба жива випускалась в воду. Говорять, що не пускається, я вам, начальник інспекції Житомирської області, офіційно заявляю, що риба пускається. Екологи стверджують, перевіряють об'єкти начебто тільки за сигналами, які надходять на гарячу лінію, і лише на державних водоймах, котрі не перебувають в оренді. Порушення зазвичай одні й ті ж. Перше, це незаконний спуск водних об'єктів. В першу чергу це скаржаться місцеві мешканці, які знаходяться і проживають біля даних водних об'єктів. І друге, це незаконний вилов, обов'язково, який супроводжується, що ми фіксуємо, незаконними зрядними лову. У результаті всі свої вимоги до екологічної інспекції громада передала в письмовому вигляді. Провести розслідування корупційних фактів з діяльності працівників Держекоінспекції України Житомирської області щодо вилучення з дерев'я лову, сіток та риби. Сторони домовилися створити комісію, котра має остаточно розібратися в ситуації. Цю ідею підтримав і представник обласної адміністрації, який також був присутній під час з'ясування стосунків. Люди повірили, що розслідування буде чесним, на тому і розійшлися. Ми складемо, сформуємо робочу групу, визначимо терміни, проведемо розслідування і ми все побачимо. Дякуємо.